Всіх вітаю в ефірі «Укрлайф ТВ», я Сергій Яушкін, і сьогодні в гостях нашої студії Роман Крілі з гурту «Очеретяний кіт». Вітаю. Доброго дня. Отже, ви до нас прийшли не з порожніми руками, але це про це трохи пізніше. Спочатку розкажіть, власне, про фестиваль «Задунайська Січ». Що це за такий фестиваль? Фестиваль «Дунайська Січ» – це фестиваль, судячи з назви, на річці Дунаїв, в місті Ізмаїл, який у нас вже відбувається четверте, чи в п'яте, навіть не пам'ятаю, по-моєму, в четверте. І він цього року набув найбільшого формату. Це буде величезна сцена в місті Ізмаїл. Це буде багато гуртів, в тому числі з Білорусі та, відповідно, ще, здається, з Латвії. Ну, тих, хто колись створював певну таку, скажімо так, країну литовська, польська і тому подібне. Ну, якось так це ідейно пов'язано. Організатори це зробили. І, відповідно, буде багато гуртів і багато цікавої музики. І ми, ясно, що запрошуємо на цей прекрасний фестиваль всіх, хто може дістатися по Одещині до Ізмаїлу. А що це, власне, за напрямок цього фестивалю? Скажімо так, на початку, ще 3 роки тому, це була спроба, це в 2014 році, це було якраз повальне явище створювати якісь автономії, від'єднуватися і тому подібне. І Ізмаїл, там дуже серйозна була болгарська громада. На той час щось вони відчули, що Україна слабіша, і почалися якісь тенденції на сепаратизм, чи як він називається. Ось, і відповідно, тоді ми були як чужинці, які прийшли в Україні, на території України, співати українське. Агресії не було, але було трошки, скажімо так, небезпечно з точки зору того, що, в принципі, ідеї, і місцеві, і активність, все сприяло тому, що ми були небажаними гостями. Зараз у нас трошки все поліпшилося, і вже від такого волонтерського руху за об'єднання України, яке, мені здається, важке, але необхідне, оскільки нікого не вбивають. І це за культурним меседжем зараз все перетворюється просто на цікавий, класний фестиваль такого більш вже не тільки патріотичного формату, а взагалі і розважального, і рок-н-рольного формату. І в цьому році це просто класний, мені здається, непоганий фестиваль, на який можна поїхати як на Бандерштат, чи країну мрій, чи Атлас Вікенд. Як вам взагалі такі тенденції у сучасній Україні, що дуже багато створюється нових молодих фестивалів такої молодіжної рок-музики? Це дуже, дуже круто, оскільки українська культура довгий час перебувала в конкретному занепаді, і не було часу сформувати тої передачі культури, покоління з покоління, і все створюється нове, впливи американські, якісь фольклорні і тому подібне. Це мало все якось рости, змінюватися. І добре, що є сцена, де це можна показати українському слухачеві. Я думаю, що це дуже круто. А от український рок, він який? Він різний. Від якогось схоже, якогось повторення американського року, і це щось на кшталт Red Hot Chili Peppers, тільки з українськими словами і тому подібне. Тобто калька, головне драйв, і слова бувають навіть неможливі. Я помічав таку тенденцію, що тільки це частина музики, насправді слова це неважливі, це значить ваше слово взагалі не має значення. От такі суперечки були. До того, що вивчається матеріал, ретельно фольклорний, він з'єднується з тим також, що на чому ми виросли. Це і Beatles, і Radiohead, і Tom Waits, і Ніна Сімон. Це те, що склало наші культурні симпатії свого часу. Ті, хто займався цим довго, роками це перетворювалося на щось більш-менш не еклектичне, розрізнене, а щось природнє, об'єднане. І от такі гурти, їх небагато, але коли вони з'являються, то виникає відчуття, що ти одразу і відчуваєш спадщину культурну українську, і одразу поринаєш в оці знайомі мелоси, пульсації знайомих дитинства Бітлов, чи там тих самих Ніна Сімон та Тома Вейтса. От говорячи про якийсь український такий фольклорний рок, в мене чомусь одразу ж асоціація з такими як бойовими маршами козаків. От що, якби були якісь сучасні козаки, то вони би до бою йшли, власне, під український такий рок.
От як ви вважаєте, є такі тенденції у музиці? Ну, як лідер гурту «Очеретяний кіт», ми представляємо так званий «Подільський лаунж». Ми взагалі стилістично не представляємо таку музику з бойовими гаслами. Що там розказувати, я покажу. Наприклад, як ми працюємо з авторською музикою, наприклад, фольклорною. У нас є, наприклад, пісня, наприклад, «Ой, не плач, мати». Вона може бути так: ой, не плач, ой, не плач, мати, не ридай, поки зайде. Вона була: ой, не плач, ма, могла бути, але в народній манері я не співаю, тому оця хріпаця, чи там я використовую вже якісь стилістично зовсім інші ознаки. Наприклад, це може бути, ну, щось рок 80-х, 70-х, наприклад. Ой, не плач, мати, не ридай, поки зайдем за Дунай. Ох, і люлі, раз, два, люлі, да, поки зайдем за Дунай. Барабани, ту-ту-ту-ту-ту. Поки зайдем за Дунай, та вдаримо в барабан. Ох, і люлі, раз, два, люлі, та вдаримо в барабан. Там ще кілька куплетів, барабани, і це дійсно буває класно, тому що там і клавіші, там хаммонди, там родоси, і там співають там сім чуваків, ну, це хори, і це перевертається, ну, дійсно на шоу. Ну, це так ми підходимо, як «Очеретяний кіт», от, до української пісні, це от більш-менш військова. А те саме може бути лірична, і коли вже з'являється ідея сучасного бачення, мається на увазі сучасне бачення, це коли ми вивчаємо нашу тему. Це може бути просто історія одної маленької, нікому невідомої людини, яка створюється як такий, ну, скажімо так, мемуар, маленька історія. Наприклад, у нас є пісня «Кіномеханік». Як створити з цього фольклорного фону пісню сучасну? Така історія кіномеханіка, не повністю, щоб це не було задовго. 10 років кіномеханіком, ніби сам пливеш на «Титаніку» рідко коли. Спина відчує м'якість ліжка. 10 років кіномеханіком, шум залі став музикою, в кожній селі знайдуться солісти. Хто свистом, хто з хистом грає зі змістом, ніби сам пливеш на «Титаніку», ніби сам пливеш на «Титаніку». 10 років кіномеханіком, 10 років кіномеханіком, 10 років кіномеханіком. Той, хто сіє культуру маси, може піти чинити ковбаси, лагодити трактори в МТС. Така маленька історія, я роблю таку рекламу, якщо хочете слухати «Очеретяного кота». Ну, ідея яка? Що це історія про людину, яка працювала кіномеханіком після війни. По контрибуції до нас дісталися прекрасні шедеври, американські, німецькі, якісь фільми. Тоді вона персона така була, кіностанція, чи як це називається. І в західних селах, навіть там, де були ці бендерівці, він розповідав, як він їздив з цими кінофільмами. Коли знову з'явилися радянські фільми, йому вже було не так цікаво, він пішов по партійній лінії. Але це вже в тексті є, або стати членом КПРС. Таким чином, фолькове пінґрунтя, тут є така навіть той, хто сіє культуру маси, може піти чинити кав. Той, хто сіє культуру маси. Це коломийка, в принципі, справжня. Вона як краплення встає, мені здається, вона достатньо природня. І таким чином створюється матеріал «Очеретяного кота». Загалом гайдамаки, наприклад, вони роблять такий бойовий козацький рок, в них більше, в хорошому сенсі, пафосу, енергії. Вони
сприяють оце підняттю духовному, емоційному, вони прекрасні для так, великих фестивалів. Очеретяний кіт, він змістовний. Сарко Лірник сказав, що очеретяний кіт – це музика з найвищим IQ в Україні. Ну і з естетичної точки зору, це ж таке розкриття власне української культури, українського реалізму, тобто зображення у художньому образі власне життя українців. І це досить круто. Я навіть не замислювався, що можна через рок-композицію передавати ось такі цікаві художні образи. Це не тільки рок-пафос, там рок-бойовий, щоб там на танцполі стрибати, абсолютно, кричати. Тобто... Абсолютно. І ми жанрово, як представник один там, з 20 команд, що будуть представлені, ми жанрово взялися за таку спокійну музику саме через те, що ну, розумна ідея, вона може подаватися спокійно. І як взагалі і сам концерт, він може набувати відчуття кухонної розмови. Не обов'язково за пляшкою, як це прийнято в українській традиції, а іноді за кавою, за чаєм, говорити про ті речі, які представляють, я думаю, сенс, перспективу не тільки в художньому, в образному плані, але в моральному, якомусь естетичному. І особливо, я згадав за моральний, говорити про це не дуже хочеться, але одна з основ – це створити, ну, мені здається, сприяти оцю ідею сучасної людини, яка знаходиться в ситуації боротьби різних світів, там російської ідеї, якщо це можна назвати ідею, європейської, американської ідеї. Те, що є рухом, а те, що є статичним якимось утворенням без особливих перспектив, так, аби утримати соціум. Тобто музиканти, автори, вони свого роду мають відповідальність за те, що, про що вони говорять, і якщо це хтось починає переспівувати, щоб ця ідея могла стати як, знаєте, як відчуття того, що від того стаєш кращим. Заспівав пісню, став кращим, а хоч бачиш і світиться очі у слухача. Я думаю, мета досягнута, далі можна рухатись. На один день все ніби непогано. Але ж ви так кажете, не наче є тільки російська та якась європейська ідея. Яке ж місце української ідеї? Я думаю, що Україна має визначитися, і це не робиться за один день. Оскільки ми завжди знаходимося під впливами, хоч є бажання у нас таке чи нема, ми знаходимося в ситуації різних маніпуляцій. Як американців, наприклад, з точки зору масової культури та і взагалі ідеї, так і росіян. І тому я думаю, що саме створення зараз підсилення і активність сильних особистостей, не обов'язково харизматів, людей, які можуть створювати сильний культурний продукт з певною моделлю моралі. Не так, що можна сказати, хлопці, а ви не могли б, от, ну просто, що там, зіграйте щось із малежика чи з круга. Та що вам, я вам $1000 заплачу. І я просто знаю, таких випадків дуже почастішало. Я не знаю, через це співпадіння чи як, з точки зору роботи ФСБ, чи вони пропонують різновиди співпраці з російськими виконавцями. А що тут такого? Ну, то, ребята, це ж тільки музика. Ні, вони м'яко, тихенько закрадаються в ідеї, і це, я не думаю, що це параноя, де обесцінюється сам конфлікт. Нема ніякого, нормально, ну що, яка різниця, та приїдете в той Крим, там навіть краще буде. Там, та що ви там, Україну, насправді ж, ми завоювали Україну, та, ну серйозно, ну ми не проти, ну люди, навіщо вам ці жертви? Тобто ці маніпуляції створюються, вони в різний спосіб до цієї країни надходять. Американці теж не стоять на місці, ясно, слава Богу, у нас є якісь там фінансові сюди переходи і потрошку відштовхується місцево, скажімо так, фінансової еліти. Це було б дуже класно, оскільки часто це густо, це російські гроші. Тому що я вважаю, що саме митці, творці, вони мають зараз не думати не так за гроші, як за те, що вони лишать по собі, як культурну спадщину. До того ж, можна додати, що, власне, сучасна молодь, вона себе нерозривно ідентифікує із музикою, яку вона слухає. От навіть створення різних субкультур довкола якої-небудь музики. Тому, можливо, і дійсно важливо, яку музику слухає людина і яке, ну, можливо, такий меседж надходить до молоді. От який хочете ви меседж?
для молоді? Ну, наприклад, через фестиваль «Дунайська Січ» поки що це є меседж, скажімо так, який піднімає дійсно бойовий дух. У нас, ми в Україні зараз, як і часто буває в історії України, є серйозна, важлива ситуація з точки зору саме ідентифікації і, відповідно, перспектив. І чим і далі, цим це важливіше. Це такий марафон, який треба просто витримати і народжувати, і робити так, щоб підсилювати українську ідею, хоча б мовну, хоча б авторську, слухати українські, спробувати хоча б ось. А відповідно, очеретяний меседж, він створення образів українських героїв. Не героїв якихось там, супергероїв, ні, ніяких легенд. Як кіномеханік. Угу. Людина, яка прожила активно, він це харизмат, я знайомив, я ж нього брав цю історію. Ми тоді були, ми журналісти, збираємо такі маленькі мемуари маленьких людей, як це робив мій вчитель Анатолій Сектирьов. Мені повезло, я ще не мав покоління перед тим, як я почав займатися піснею, то в мене нормальний спадок від Анатолія Сектирьова. От ще був він шестидесятник, він ще з тих пір, це культурна, який пласт, глиба. От. І відповідно, наша ідея – це щира музика про життя. От, наші герої не пафосні, не субгерої, це люди сильні, яким доля дала цікаві сюжети. Такі є скрізь, я думаю, у будь-якої людини. Але не усіх виходить перетворити це на цікавий більш-менш текст, і вже тим більше адаптивну, цікаву пісню, яку хочеться слухати в плеєрі. От ми записали альбом завдяки Музбату, записали альбом «20 кроків», це книжка, там ілюстрації наших друзів-художників, і альбом записали «Налягай на весла». Якість все наближається все ближче до американських, до англійських стандартів, тобто це вже продукт. І я сподіваюся, що він буде покращуватися і всім митцям, всім людям, ну, які це можуть донести чи генерувати. Тримайтеся, люди. Я такий меседж, тримайтеся. Ми маємо бути сильними, поширювати ідею, народжувати ідеї, посилювати науку, посилювати власні здобутки. Не з точки зору, що ми такі най-най-най. Це неправда. Те, що ми можливо, якщо будемо займатися, менше зважати на своє най-най-най-его, а вчитися, то можливо, по ходу у нас з'явиться пісня як кіномеханік, чи можливо якесь ліки проти якогось. Можна ще якусь вашу пісню от на кшталт якогось образу простої людини? Так запросто «Мандрівка в Косаківку» була така історія. Там самогон не алкогольний напій, а скорше стан відчуття, коли людина з міста попадає в село. Самогон косаківці рідкісний за запахом і смаком. Дід мого товариші, як буває нагода, наливає густям. Небагато плями вражень, що іноді з'являються в мерехтінні автобусного руху. Миті щастя, мандрівків невідоме, приємне, приємне завмирання духу. Миті щастя, миті щастя, миті щастя. В косаківці чекає рибалка, чакушка, копанка, дядька, слабкий лід. Після всього веселі вечеря, сватання товариша за докторку і є ж привід. Тітка каже, хороша, тиха дитина, він рік її не бачив. Може це його щастя, ідеальна родина. Це питання ще відкрите, нерішуча він людина, нерішуча він людина. Я привіз гуртом грати, тому мені тут завжди залежні якісь барабани, ну там пропускаємо. Дід доливає, наполягає. Тітка вареники в нову чергу заряджає. Випав сніг навколо, темрява впала. Знову автобус, знову очі фари. Їдемо, засинаємо, їдемо, засинаємо. В чудових видіннях, примарах. Далі барабани, соло і маса прекрасної музики. Я не так, як бард, я більше як людина, яка грає з колективом, тому мені не вистачає того відчуття, що ми чуваки разом на веслах і команди.
Ну, я сподіваюся, ідея зрозуміла українською. Я думаю, що наші слухачі зараз вже мріють потрапити на фестиваль. І буде дуже добре, якщо ви ще раз нагадаєте, де, коли, як він буде проходити. 28-29 липня місто Ізмаїл буде фестиваль української пісні, української музики «Дунайська Січ». Запрошуємо всіх вас підтримати український, і взагалі там класно. Ще така маленька історія, і точніше пропозиція. Якщо ви будете в тих краях, обов'язково заїдьте в село Вілково чи містечко, покатайтеся по цих дунайських територіях, там дуже-дуже класно. Нам якось показали місцеві, ми по Дунаю плавали, ходили, і по цих річках, очеретах, безкраї, очерети плавні. Ось, і відповідно, мандруйте трошки назад на Татарбунарщину, Татарбунарський район, з'їздять Тузловські лимани. Безумні, від Лебедівки до Катранки, ідеальних 30 кілометрів, ідеальних пляжів, просто ідеальних. Ще не забацаних, не засмічених, там іноді можна знайти амфору, шматок і так далі, ще від грецьких колоній, яких ще просто цих кораблів, що там затонули. Тобто дуже цікавий, класний такий момент, ми туди їздимо, там курорт Російка, там якщо починається Тузловські лимани, там просто і дикунами можна і тому подібне. Ну і звичайно Білгород-Дністровський, фортеця, самі лимани і море, що починається далі. Це дуже класне туристичне місце, тому плануйте свою відпустку, починайте з Дунайської Січі, а і вже там по тих маршрутах, що я вказав, тому рекомендую, дуже суперово. Ну все, пане Романе, тепер чекайте напливу туристів. Всі пляжі будуть забиті. Сподіваюся, що це буде не всі, але все одно це круто. Дякуємо вам дуже, дякую за ваші пісні. Чекаємо вас, можливо, знову в наступному році, на наступний якийсь фестиваль. Дякую вам. Дякуємо. Щасливо. А ви залишайтесь на Укрлайф ТВ. Музичний батальйон представляє останні вихідні липня. Міжнародний рок-фестиваль високого духу в Ізмаїлі «Дунайська Січ» на тебе чекає. Українські гурти «Гайдамаки», «Тарута», «Кінь сонця», «Друже музико», «Очеретяний кіт», «Вурай з Білорусі», «Литовські рокери «Скіле» та ще десяток яскравих представників сучасної рок- та поп-рок-сцени. Фестиваль «Дунайська Січ».